Дніпро страждає не лише через паводок. Зараз через рясні дощі спостерігається підняття ґрунтових вод. Найбільше потерпає АНД-район. Стіни приватних будинків розвалюються від сирості, а дахи ледь-ледь і впадуть. На воді люди живуть майже два тижні. І хоча рівень потроху падає, в деякі двори без калош краще не заходити. Мокрими стежками пройшлася наша Анастасія Вільхова. Більше половини ушло води. А то было вообще полностью залито. Кухня вот эта полностью, это уже ушла. Вот здесь уже сухо. Вот полностью, по щиколотку, вот так было воды во всем доме. Стеля, що підперта палицями, калюжі на підлозі та сирі стіни. В таких умовах більше тижня живе 73-річна пані Ольга. Хата жінки знаходиться майже в ямі, тому тільки-но підіймається рівень води, і вона потоками стікає до двору. У мене вона і тече оттуда, бачите, вон як осів потолок. Вот. И сырые стены сыпятся. Ну, короче говоря, здесь жить уже невозможно, конечно. А какой выход, я не знаю. Така ж доля спіткала і сусідку Ніну. Вода з хати вже пішла, а разом з нею і новенький ремонт. Стіни від вологи вже сипляться, а на підлозі відійшов лінолеум. Мене просто завтра не від ракети вб'є, а від того, що він просто від сирості завалиться. І все. Ящик упав. От, йдемо на кухню, вам покажу. Этот ящик, він висів там зі всіми. Він упав від сирості. Стіна, от. Тоже гіпсокартон. Він теж розсипався від сирості. І я в такому живу. Та на цій вулиці топить хати регулярно. Ніна розповідає, півтори роки тому через велику воду згорів холодильник та пралка. Тепер уся техніка стоїть на таких собі сваях. Зараз вже горіти нечому. Ну, до телевізора не піднялося, слава Богу. Хлюпає в кирзових чоботах по власному двору і Лариса. Жінка вже знає, якщо велика злива, треба чекати у гості ДСНСників. А в 2021 році рятувальники відкачували воду з двору жінки цілий місяць. Вони приїхали 3 июня, і вони 4 июля тільки від нас уїхали. Убрали от це от все, те, що вони викачували. Із-за чого? Тому що отак от дожди, постійно наповнялась, і вони у нас стояли місяць. Накоїла лиха вода й цьогоріч. Ну, вони вчора відкачали, вона немножко сошла. Ну, коврики, дорожки, це ж все ми ходимо, особливо там, де у нас прохідна, там у нас доски. От з-під досок наступаєш, і з-під досок виходить вода. Уберегти домівки могла б зливова каналізація. Вона й тут була, ще на початку нульових. Та деякі труби власники прибрали, а канал, куди б мала стікати вода... Заросло дерева. Заїлилось піском, вода не стікає нікуди. Місцеві кажуть, врятувати ситуацію ще можна, якщо розчистити канаву. Як тут заїхати, як тут чистити, тут техніка потрібна. Та поки будинки стоять у воді, зі стихією борються ДСНСники. Так, на Дніпропетровщині за час водопілля рятувальники викачили майже 90 тисяч кубометрів води. Анастасія Вільхова, Андрій Сергієв, Open News, телеканал «Відкритий».